Привіт, це «Український свідок» і ми з Марією вже повертаємося з Запорізької області. Це була дуже складна поїздка. Ми намагалися зрозуміти, що відбувається на Запорізькому напрямку у зв'язку з останніми новинами. Про що йде взагалі мова, про контрнаступ, контратаки чи щось інше. Для цього ми пройшли понад 25 кілометрів пішки на позиції і навіть зайшли у село, яке росіяни кричали, що захопили. З нами тут ще повертається не лише гарний настрій від того, що ми вижили, а й пес, який нас всю дорогу оберігав і якого не лякало взагалі нічого, що ставалося з нами на цьому шляху. Це було дуже і дуже важко, але потрібно, щоб ви це побачили. Тому не перемикайтеся, дивіться цей репортаж і поширюйте, коментуйте, тому що для нас це дуже і дуже важливо. Гей, хто в полі, озовися, гей, хто в лісі, окликнися, йдіть до мене вечеряти, серце моє веселяти. Гей, хто в полі, озовися, гей, хто в лісі, окликнися, йдіть до мене вечеряти, серце моє веселяти. Зараз ми висуваємося з бійцями 5-го батальйону 122-ї ТРО на точку висування. Там хлопці нас ще прикривають в разі, якщо будуть атакувати дрони. Згодом буде спішування, йти будемо на позиції наших павікістів, які прикривають підступи до піхоти. Йти доведеться майже 15 кілометрів пішки, так зараз виглядає шлях до позицій. І, зокрема, будемо йти через селище Тернувате, яке ще нещодавно росіяни кричали, що захопили, повтикали свої триколори, але потім їх спіткала окупантська звичайна доля, хтось 200, хтось в полоні. І, власне, покажемо, що відбувається у цьому селищі, і будемо пояснювати, що взагалі відбувається на Запорізькому напрямку. За початками степами їдуть наші кучуками, а я з плугом і з косою. Готовьтесь, девочки. Девочки, сейчас выпрыгиваемся дуже быстренько. Ползем широкий сернякол, вітер віє, повіває, а за ночі загромає. Я, если что, с Викой, ты с Машей, и разбегаемся в разные сектора. Маш, тільки коли йдеш, не тільки в камеру дивись, під ноги, саме головне. Пес, ти з нами? Йди додому. Кудись подальше відсюди. Маш, не шевелись. Погрузка с концом начальным одна. И пахалки особо. На даний час працюємо на Олександрівському напрямку. Інтенсивність противника почалась така дуже активна у 26-му році, почало року. Дуже активна фаза пішла. Противник почав використовувати погані погодні умови. Малими групами вони практично завжди втягуються, інфільтруються в наші бойові порядки. Так вони намагаються просочитись мимо наших бойових порядків і зайти десь далі, вглуб. Я хотіла 2 кіло скинути. Я скину. Тихо, ми ближче. Ёбаный рот. Ну ты пидорас. Я ж блин. Ох, ёпта. Они палят же всю движуху. Ну ступай, домой. Страшно? Собачок жалко. Та бачу я. Що, Віколь, відчуваєш щоразу, коли ходиш по такій місцевості? Кожен раз вже чувствую, як мама мені дає люлей. Оце саме перше. Боже, Зайкін, не біжи за нами. Тихо. Добре. Собак потрібно убирати звідси, тому що вони зразу палять всіх.
Першим ділом безпека своя, а потім все. Так що якось так. Чесно, це не для моєї психіки. Просто если мы их приведем на позицию, они придут за нами. Будут тепловые сигнатуры лазить. Будет пролетать какой-то вражеский разведчик. Видите, тепловые сигнатуры. Тепловые сигнатуры. Это знак того, что кто-то есть. Летить. Літак. Будем стрелять? Так, будем? Мина, стой. Вон. Вот это мина. Мины! Міна. Макс, що делать? Макс, ще летить. Джек, стреляй! Міни можуть бути акуратно, дивись, блядь, куди йдеш. Пеце, чого ви до сих пор тут? Що, панове, як вам на привалі? Подобається? Ой, от це чина. Та не п'ю я багато, я півглоточка роблю. Я не хочу тут роздіватися в туалет. От мені завжди цікаво, от піхотинці, які в норі сидять, як вони бідні в туалет ходять? Ну, типа, виходить нельзя. Вони струєю дрони збивають. Дуже смішно. Терпят вот это до атмосфер 5, а потом гарах. І все. Ми хоч п'ятерку пройшли чи ні? Ти що? Ні. І Ні? близько не пройшли. Откуда? Коротше, ми до обіду не дійдемо. Трьошку, якщо пройшли, красавчики, на дефакт. Це ж виход наш, так? Да? Де десь тут позиція? Не нравиться буде, коли піде відповідка. Оце да. Я в Будуть курсі. стріляти по ним, а попадуть в нас. Погнали. Погнали. Рухаємось. Давай, браху. Та я встану. Ти встанеш? Конечно. Кажу, може трапитись все, що завгодно. Ти потрібно розуміти, як вийти на зв'язок з командуванням, доповісти обстановку. Тому потрібно розуміти місцевості, де ми рухаємося. Відбити для себе орієнтири. Ми там рухаємося між населеним пунктом таким-то і таким. Нічого не бачу. Я не бачу тернувати, де? Там де елеватор, бачиш? Там, де елеватор, бачу. Йдеш, смотри під ноги. Як думаєш, це сміливість? Ні, це тупість. Потрібно виїжджати вже, евакуюватися звідси. Доки ведуться бойові дії. Повертатися буде треба, коли війна закінчиться. Зараз повинна оберігати своє життя. Рухаємось. Вон боєприпас лежать, вон дрон. Тут було багато ждунів, коли ми заїжджали ще машинами.
росіяни інколи викладають в мережу свої досвідки про так звані перемоги на годину або всім відомі благовтики. Але як показує досвід, окупанти мають два шляхи – полон або ж знищення. Це ми ще десь на підході до Тернувату. А? Це, ми Можна ще... Тернувати. Це вже Тернувати? Так, населений пункт Тернувати. Якщо буде контакт, зразу ховаєшся мені за спину. В домах бути покійні, яких затрясотили, там не виявили. Можливість 200. Смотрите под ноги там. І по сторонам. Зараз йдемо по Тернуватому. Це селище, яке росіяни кричали, що захопили. Насправді Тернувато це було звичайне процвітаюче селище, як і багато інших, які знищує Росія. Тут було близько 1500 жителів, які дуже швидко виїхали, коли село почали рівняти шахедами і кабами. Буквально село спустошилося за лічені тижні чи лічені дні. Але це село, селище цікавить росіян не просто так, тому що за ним, зокрема, йде висота, яка дуже важлива як для нас, так і для росіян. Росіянам вона дає стратегічне значення, щоб контролювати трасу Запоріжжя-Донецьк. Географічно та топографічно дуже гарна висота для розвитку подальших дій в напрямку траси Запоріжжя-Покровське, яку це є логістичний шлях. Тому розвивати звідси наступи дуже перспективно. Тому вони стараються захопити. ПСОшна кампанія нашого противника дуже сильно розвита. І туди вливається багато коштів. І ця медіа виходить в міжнародний простір для дестабілізації, дезморалення особового складу Сил оборони, для дестабілізації цивільного населення. Вони це роблять. Зараз ми знаходимося біля адміністративної будівлі. Пошта, поштовий індекс, номер. Тернувати. Ти побачила його? Тут без бойового нічого не літає. Ми нормально в зеленочці зараз стоїмо. Перекурчик. Високо. Заборчик. Летить, чекайте. Зараз знаходимося на південно-східних околицях НП Тернуватого, де ви бачили 2 тижні тому Аквафреш, але населений пункт знаходиться під повним контролем Сил оборони України. Яка зараз лінія фронту? Далеко від нас. Ми в глибокому тилу, де лазять тільки поодинокі каточки. Воно може зірватися? Це якийсь, мабуть, клуб. Зараз ми знаходимося в демографічному центрі села Тернувате. Ага, прапор. Ви можете бачити прапор, державний прапор України. Заходить сонце за далека
Сипле у віконце, променями спокій. Сонце моє красне, я з тобою лину. Заходять там по два поодиноких противника, у них з собою прапор російський, просачується. І їхня головна задача – витягнути той флаг. Дрон противника це зверху фіксує, і вони потім доповідають своєму командуванню, що вони захватили якийсь населений пункт. Але це, я Це вважаю, екстернуватим було. як екстернуватим, і так я бачу характер їх дій, що вони везде так роблять, що зайшли два, їх потім знищили там, через годину, там, де через 15 хвилин, де через там, добу, але вброс в якісь там СМІ, воно вже йде. Тобто, таким образом вони працюють. Скільки це кілометрів вони інфільтрувалися, бо тренувати від лінії знаходиться навіть більше, ніж 10 кілометрів? Ну, от так, як ви кажете, то більше 10 кілометрів там вони інфільтруються в цю зону. Використали погодні умови, інфільтрувалися, але успішно вони там були знищені. А можете пояснити взагалі ось Олександрівський напрямок, чим він важливий? Ну, його ще називають трикутник. Такий як трикутник, це стик трьох областей, виходить, у нас Дніпропетровська, Запорізька, Донецька. Чим важливий? Да, всім важливим. По-перше, це наша земля, по-друге, це всі ці логістичні маршрути, ці всі висоти, які вони хочуть добитися того, щоб їх захватити, щоб їм було легше потім продвигатися. Потім впереді стоять великі населені пункти, які не хочеться допустити до якоїсь втрати, а вони, виходить, лізуть і хочуть їх захватити, тому що це дуже важлива така стратегічна розв'язка. Про контрнаступ, який кричать росіяни, що Збройні сили України пішли в контрнаступ на Запорізькому напрямку. Що тут відбувається ось насправді, там, зокрема на Олександрівському, на якому батальйон стоїть? Це контрнаступ? Чи що відбувається? Ну, що відбувається? Відбуваються активні дії з нашого боку, проводяться активні дії. Дуже-дуже зіграло велику роль відключення цього Старлінку. Якраз в цей час почали активні дії наші там суміжні підрозділи, штурмові підрозділи. І воно зіграло нам на руку, що відключили їм Старлінка, плюс погодні умови. І наші сили оборони мають в даному напрямку такий нормальний успіх. Тобто противник несе великі втрати, наші сили продвигаються вперед, закріпляються. Тобто таким образом зараз тут працюють. Все, вже трохи дала погодка нам плюс. І замість дороги саме болото. Сколько нам еще идти? Да. Близко 5 км. Ой, ты хорош. А ты дашь лапу? Дай лапу. Дай лапу. Лапу дай. Дай лапу. Эти морда. А ты морда? И ты морда. Все. И ты морда. И ты Ці морда. пацани їдуть на Київ. И ты морда. И ты морда. Коротше, я просто недавно тільки лікувала спину. Бо в мене хапануло нерв. Нерв це хреново. Через це, да, просто і ця сторона якраз і болить. Ну что, играться будем? Я коли до мене Будем играться. протилежно стати. И тебя пожалеть, да? Як представиш, зараз треба перебігати це поле, мені погано стає. Не знаю, чи всі такі смілі йти по відкритому полю. Мені реально страшно. Чесно. Чесно признаюсь. Боді. Тьорт. Люди. Потому что
відкритка і дуже багато дронів і наших, і підерських літає. Побежали. Стой. Стой. Не бежи, не бежи. Все, все. Пошли, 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 пошли. Давай, гоу, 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 гоу. Що ти зупинився? Чого? Ждун? А? Да. Передай Джеку Ждун. Давай. Иди туда. Краще в болоті, але живими. Трошки запачкала манікюрчик. Зараз Макс прикриває Джека і Марію. Ми почули звуки ждуна, який пікав на дорозі. Пошли, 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 пошли. Реально на майже 15-му кілометрі вже дуже важко. Прям дуже. Так, идите на позицию. Контакт, контактно. Добрий, добрий. Ебать, тут на Нарешті. Я Віка. Антон. Я Маша. Меня Петр. Петр. Не Коля. І ви? Дима. Там с другой стороны. Да, да, да. Ну, она сбоку так. Працюємо ми цілодобово. В екіпажі 4 людини, 4 бійця. 2 бійця на бойовому чергуванні, 2 бійця відпочивають. Працюємо 6 годин через 6 годин. І так, цілодобово. Ми сьогодні йшли, було важко. Ви щось з собою, типу, ще тягнете? Оце все, щоб... Зрозуміло, 24 на 7 зрозуміло, працювати? Я тягну. на увазі з техніки, ну, типу, речі свої, то зрозуміло. А Батки, дрони, топливо, паливо, дизельне, бензин. Буває генератори таскаємо. в ручках Водичка. Так, так, так. по болоту з генератором. Я не можу... Чудово, чудово. Мені на Генератори тепло бувають важко. ні, ну генератори різні бувають. Бувають дуже важкі, бувають не дуже важкі. Бо от не дуже важкі ми носимо. Апостол Петр. Охраняю врата рая от пидоров. Ой, извините, при девушках нельзя. Заграли музиченьки, заграли, танцювали, мерехтіли зорі над планами. Танцювали, буряки, заходили станції, забивали цвяхи в землю чортові обранці. Грали, музиченьки, знали своє діло, розбудили у серденьку, що давно кипіло. Найближче, куди доходили до ваших позицій росіян? Метрів 350 до позиції. Так, контакти були. Саме в погану погоду вони і намагаються просунутися, тому що розуміють, що і їм важко літати, і нам важко літати. Але ми стараємося. Літаємо і в погану погоду, в будь-яку.
вишукуємо, дивимося, працюємо. І ви їх там дронами мінусували чи доводилося вступати в контакт? Доводилось в контакт вступати. А про історії, що росіяни прокидаються мертвими. Розкажіть більше, як ви летите, бачите, не то, що лежить. Це вони так і роблять. Ти летиш, вони тільки почують дрон, або навіть не почують. Зразу падають і прикидаються мертвими. І щоб там не произошло рядом, вони так і лежать. Навіть рядом може щось взірватись, він не шелехнеться. А як ви тоді, перепровіряєте, що мертвий чи не мертвий? Чи просто Або кидаємо щось поближе, або вже дивимося. Наприклад, була зима, видно, як він дихає. Той самий пар. Або як рухається корпус, коли дихає. Потім вони зачасту можуть лягти в дуже неудобну позицію і десь прийдеться йому трохи ворухнутися. Також там і є такі, що ти просто ближче підлітаєш, вони бояться, починають рухатись. ми лишаємось з Марією ночувати хлопців на позиції, тому що вночі виходити дуже небезпечно. Дрони літають з тепловізорами. Хлопці у нас стоять на позиціях в глибині, досить такій нормальній глибині. Щоб їм закинути поїсти, то це треба тільки дрон. Закидуємо все. У нас бувають такі закази, прилітають, що там він сидить, там у нас піхотинець на позиції більше вже місяця. І йому, мабуть, там щось захотілося, він робить нам замовлення. Передайте мені пірожки з капустою, передайте мені цукерки шоколадні, і називає іменно назву цих цукерок. Ну і що, скидаємо, у нас командири підрозділів, хто займається, на кого ці обов'язки положені. Все проводять, все закупають, все доставляють, все закидаємо хлопцям для того, щоб хоч якось підняти їх моральний дух, тому що нам сидять, так само і зв'язок з рідними. Зв'язок з рідними тримаємо їхніми, кажемо, що все добре, що все нормально. Іноді навіть через радіостанцію підключаємо мобільний телефон, вони там пару слів там друг другу сказали, що живий, здоровий, все нормально, тобто і в них вже потім і на душі легше, і, тобто нормально себе боєць морально-психологічно чувствує. На связь, Хама. Друже, там дружина просила, щоб ти голосовушечку записав. Давай зараз запишемо. Наша мама, все нормально у меня, слава Богу. Жив, здоров, слава Богу. Все хорошо, пока так. Все, слава Богу, все хорошо. Всех вас люблю, обнимаю. Скучаю. Плюс, Хама, все, зараз передамо. Дякую, друже. Шапо. Маршрут спланований з командою. Все дізнаєтесь в маршруті вже. Ні, давай без сюрпризів, давай хоч трохи нам. Ну сказали, Так скільки ми? 5 чи 10 км? 10 км потрібно пройти до точки евакуації, а там будемо вже очікувати евак. Так от. Але хлопці нас дуже класно прийняли, нагодували. Планувала скинути, а походу поправилась. Так, Хлопці золоті. вам дякую. Бажаю. Просто краще, і смачно, Краще. і тепло. Все. Наші дружбани нас дождались. Давай. Не, не шкодуй, блядь, бо остануться. Все, давай шуруй. Шуруй давай, блядь. А може зараз ми зараз отойдемо, то вони на голову може потьобують. Та не сібуться. По полю валяється купа катушок від оптоволокна.
Ось тут не видно, але то вікно скрізь натягнуте. А ще починається мокрий дощ зі снігом. Задоволення так собі. Йти, мабуть, буде важче. Але мусиш іти. Я вже червона, а ми тільки недавно вийшли. Російський окупант, який рухався через наші порядки зі своїм аквафрешем з метою встановити цей аквафреш. Але був ліквідований нашими хлопцями. Так буде з кожним, хто буде зазягатись на нашу землю. От реально, я не знаю, як це пояснити. Я їх сприймаю як ангелів-охоронців. То що, як думаєш, наші ангели чи ні? Ну реально. Як можна цього песаря не забрати? Стільки прийти з нами. Я вже придумала йому ім'я. Ми не будемо видумувати, він буде ангел. Да? Ти ангел? Ти ангел. Ангел наш. Манюня. Мені здається, якось назад важче йти. Враховуючи, що я йшла без сильного великого вантажу, баулів, речей, провізії і тому подобне, у мене така кріпатура вранці була. Це можна просто... Коротше, назад мені важче йти, ніж вперед. Отойди. Ти сказав, відійди, я відійшла. Бля, що ти за людина, блядь? Контент тебе, вон, уебали ждуна, нахуй. Тож Шлібон би тебе уебал. блядь. Тож Дун був? Та да, блядь. А як ти його Я не поняла. А він що, не встиг нас побачити? А он смотрит туда, чтобы уебать машину, куда едет. А мы идем оттуда. Вон еще один дрон. Понятно. Він точно не активний. Точно, пошли. Пошли. Гоу, пес. Зараз що у нас, привал і що далі? Зараз привал, потім ускорений марш-бросок до того, як все розкисне, щоб не йти по болоту. Будемо йти по примороженій тропі. Надіюсь, ми встигнемо дойти. Встигнемо. Да, наверное. Тихо. Перелазь через железку аккуратно. Через железку. Лезь туда, на ту сторону, говорите. Лезь. На железку на ту сторону. Давай быстрее. Хлопці! Блядь, не володію паролем. А ви в якому напрямку рухаєтесь? Давай. Давай. А ви що за Піхота. підрозділ? А куди рухаєтесь? Хреново піду. Серйозно? Поранення один в руку, другой в ногу. І в області там шеї щось непонятне.
А як отримали? Уламково від FPV? Да, рой піві напала на пацанов на позиціях. Ого. А це хто? Мінометники, пілоти, Піхота. піхота? Да. І ви їх зараз виводите на евакуацію? Да, і пленного. І полоненого? Да. А скільки кілометрів ви вже йдете? Я не знаю, кілометрів, наверное, 8. То що, можна до вас? Да, это суміжники, як прийняв. Я журналіст. Собака-барабака. А це з нами прибився ще з вчорашнього дня. Нормально його підвозили. Ви як? Ви піхотинці? Да. А можете розказати, як поранення отримали, що було? Ничего, взорвалось между нами, мы шли между посадкой, проходили, и скид был, ну мелкий скид. Я пошел впереди, он шел сзади, еще третий за нами шел. Меня под руку ударило, я не фенмаху так не шел, меня под руку ударило, ну как запекло и все. Они все блукают на. А ему в ногу попало, тоже запекло. Я бросил фенмах, забежал в посадку. Мы начали разбираться, что у нас за ранение. То есть потом он посмотрел, что у него чиркало, вот тут вот возле бронежилета, здесь чиркнуто было. И он пошел дальше, глубже и нашел дырочку в грудной, в районе сердца. Осколок. Ого. Да. Между І ви з цими бронежилетом. пораненнями пішечком? Конечно, а что? А кто нас будет вести? Кому нужно? Не, ну у меня легкое поранение. Ну печет, щипет. Ну под румышкой шел. Меня взяли в плен ювелирно. Он шел, блядь, со спецом, и они проебали секрет. Спеца завалили, а этого взяли. Полоненому Витек, ты дають смотри, цигарку. половинку скуть. А ви в плен самі вирішили здатися? Какой Ага. Нет. Нет, никакого плена, нахуй. І що? І як? Здесь вместо... Давай говори, давай всю правду говори, тебе никто ж не запрещает. Сука, ноги резали, блядь, пятки резали, блядь, пальцы отрубывали. Вон, да, покажи, палец отрубали. Покажи, палец отрубали. Масти покажи. Вон, видишь, палец отрубали. 3 дня назад палец отрубали. Вы ж, блядь, когда вас меняют, вы ж там, блядь, рассказываете, что над нами издевались. Блядь, меня пацаны, мои пацаны, чтобы ты понимал, меня мои чуть не разорвали, когда я ему, блядь, чай, нахуй, пожрать и сигареты давал, нахуй. У меня приказ, блядь, его, сука, оберегать, нахуй. И, блядь, там все, нахуй, на него вот так вот. Я стоять, нахуй. Буду хуярить вас, говорю, Ви блядь. як? Ви от зараз Ну Витька достать Да, блядь, надо. доставить, нахуй. парнями йдете. Тепер буде в теплі, в уюті, блядь, не буде, блядь, лежати в посадці. Таблеточек ему, нахуй. А какая цель? Дубленку пиздатую выделили. Ну я не знаю, какая цель была. Мне просто что нужно было сопроводить группу и все, больше ничего. Вам дают какую-то задачу. Не, у него задач вообще нету. Ну хорошо, а что вам говорят? Вот иди туда и что? Да, вот с группой иди и все. А вы просто идете, вы не понимаете, что вас отправляют умирать? Или вы надеетесь, что вы пройдете? А больше что делать? Ну а если вы откажетесь и скажете, я не пойду, я не хочу идти? Ну, значит, посадят в тюрьму. Витек, тихо. Ебанули Ну его, то вы идете а этот, блядь, убивать. хуяк. Вы понимаете? Ну, они его, Даете блядь, отчет трошки своим по действиям? пиздаку, нахуй, сложили. Я как будто не шел убивать, мне просто что нужно было идти с группой и все, больше. Ну вы же понимали, что придется убивать? Не, ну возможно, я не отрицаю этого. Ну а то, что вы на чужой земле идете убивать людей, которые здесь живут, охраняют свою землю, обороняют. Ну а теперь что хотите, на обмен? Свои, нахуй, Ну возьмут, как будто нахуй, да, несут пидоры, блядь. хотелось бы, что так. Но больше я сюда уже никогда не вернусь. А здесь всегда, Вы блядь, уверены, что вас обменяют и вы будете дома, а не опять отправить? Да как будто надеюсь на это. Назовись, только чтоб не дали. Надейтесь. Золотий пес, такий золотий, гарнющий. Ну він знає, що він на Київ їде. Йому подобається. Слухай, нормально пацан это. Жив десь в посадках, шукав їжу, їде в Київ. Мама мене приб'є, коли узнає, що я зловтащу собаку. Погода для выезда с позиции охуительная. Це каби лягають? Садись сюда, говорю, показываю тебе сюда.
Вот эта фишка полетела. Плохо. Это выход. Що за двіж? Вчора було легше йти. Вчера это было первые 10. Сегодня вторые 10. Ну, сегодня Машулькин. 10 было, кстати, тут 12. Машулькін, ти як? Та нормально, просто я це останній кілометр, знаєш, як 10. Так плечі болять, ноги болять. Знаешь почему это? Ты Почему? думаешь про этот километр, но тебе тяжело. Ну, бачить нас. А ну иди нахуй. С таким кабаком, сука, ёбаный в рот. нахуй. Ще не зажило, то поебень до конца, блядь. На ногу стреляє, сука. Так ще по морозу, понял, пиздуешь нормально, блядь. Ну, По де... болоту. Понятно. Не-не, то есть, де, блядь, плотна почва, заебись. Ты начинаешь скользить, нахуй, именно постоянно по седалищному нерву хуярит. Ребят, Гол. мотивацию нужно поднять. Давайте, ребятушки. Давай, пошли. Дід до нами приїхав. Да, да. Вас так рада бачити. Грузимся в машины, давай. Ви золотий. Да, мой, так, вот. Давай, давай. Давай, залазь, давай. Давай, Один давай. Держимося, держимося. Давай, здорово. Насправді, пес, який пройшов з нами весь маршрут туди і назад, їде тепер разом з нами. Про собаку хотіла поговорити. Про те, що ну, по суті хлопці самі обирають чи ризикувати своїм життям і залишати собаку, або їм доводиться ну, типу, робити складний вибір між своєю безпекою і життям собаки. Ну, це такі є реалії. Є такі реалії, це робиться для безпеки особового складу та для подальшого виконання бойових завдань, щоб тварини не спалювали позиції наявних точок літунів, тому що буде із одного песика буде знищена позиція, яка забезпечує безпеку цілого району, а то й напрямку. Дід лучший. Да, дід, ви просто best. Дякую. Це вам дякую. Журналісти, це піздець. Нарешті цей тріп завершено. Я йому казав, він мені рюкзак. Підтримуйте Збройні Сили. У кожного з нас є друзі, рідні, близькі, які захищають країну. Неважливо скільки, головне постійно і разом. Боже, я щаслива. Мокра, грязна і щаслива. На цього песика і дивлюся, як він думає, що як йому заєбісь, що ви його спасли. Так, ти йому не горячок? Тобі не горячок? Нормально. Ні, нормально. Я мене не парить, що ти мене не любиш, ти просто такий, ось такий, ось такий, а ні, мене не парить, що ти мене не любиш, ти просто такий, ось такий, ось такий, Це витримає. Да, і навіть дорогу до Києва, так? Да?